Підвищення вартості проїзду в Кропивницькому, одноразові поліетиленові пакети будуть платними та соціальний ролик за участю відомих краян. Про все це і не тільки в сьогоднішньому випуску. Добрий вечір. Проїзд у маршрутках по 10 гривень, в тролейбусах по 6, в міських автобусах по 7 гривень. Такі тарифи на проїзд у Кропивницькому сьогодні затвердили на засіданні виконкому. Причиною перевізники називають суттєве здорожчання газу метану та дизпалива. Натомість міський голова акцентував, разом зі здорожчанням проїзду перевізники мають покращити якість маршруток і суворо дотримуватись розкладу. А з тими, хто не виконає вимогу, наступного року не підпишуть угоду. Діятиме новий тариф з 11 грудня. Змінилася лише вартість газу. Вона змінилася з 14 гривень за метр кубічний до 36. Таке різке зростання газу, ну, по суті, воно для них є непідйомним. Це вже вони з останніх сил намагаються утриматися. Основне питання – це все-таки підтримання роботи, належної роботи у вечірні години доби. Це, зокрема, з 20 до 22 години. Померла від коронавірусу 25-річна жителька Кропивницького. Про це повідомила головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Сталося це минулої доби. Жінка мала тяжке хронічне захворювання, а також була невакцинована. Вона, на жаль, мала тяжке хронічне генетичне захворювання, фізичні вади, а також мала ступінь ожиріння 4-5 ступені, що ускладнило, звичайно, перебіг COVID-19. Одноразові пакети у крамницях з 10 грудня будуть платними. Це перший етап обмежень закону України про обіг пластикових пакетів. Мета такого рішення – запобігти утворенню пластикових відходів. У чому тепер носити продукти та у скільки обійдеться нехтування екологічними нормами, дізнавалася Марія Тарасенко. Кропивничанка Ірина на закупи з екоторбинками ходить вже за 5 років. З того часу тканих сумок у неї лише більшає. Майже усі виготовляє власноруч. Впевнена, це не тільки не шкодить екології, а ще й стильно. Їх трошки вдосконалила, замінила ці тясьомочки, щоб вони були міцніші, попрошивала їх і дуже їх класно використовувати. Вони майже нічого не важать, тому вони не впливають сильно на ціну товару. А ось такі біленькі мішечки я пошила зі звичайної підкладочної тканини. Вони також легенькі, але більш плотніші, можна використовувати для того, щоб пакувати картоплю, ну щось таке важке. Сипучі продукти, крупи, цукор чи печиво дівчина пакує у легенькі пакети зі щільної тканини. Є рішення і для пакування риби чи м'яса. Я з собою беру або контейнер пластиковий, на касах його, на відділенні його відтарюють. Тобто на це потрібно звернути увагу, щоб його відтарили і він не пішов у вагу вашого продукту. А можна ще взяти, є класні пакети на зіперах. Багаторазові. Тобто ти приходиш додому, його споласкуєш, він висихає і ти береш його з собою. Тож новий закон про заборону пластикових пакетів у магазинах дівчина підтримує. Про цей закон вже давно казали, і я, наприклад, вже більше там 3 років користуюся цим. Мені зручно, я до цього звикла. З 10 грудня звикати доведеться всім покупцям, адже безплатних поліетиленових пакетів в магазинах, супермаркетах, аптеках не буде. Їх продаватимуть по 2-3 гривні. А як ви думаєте, з моєї пенсії можна платити за такий пакетик? По закону так, правильно, це потрібно робити, бо в зв'язку з екологією, для здоров'я це потрібно. Не готова, я буду шити свої пакетики сама із тканини, буду собі обробляти їх вдома, буду з ними так ходити до магазину. Залишать пластикові пакети для деяких продуктів. Не стосується ця заборона двох типів. Перший тип – це тонкі пластикові пакети, які використовуються як первинна упаковка для м'яса, риби, для сипучих і інших продуктів. І другий момент, на які види не діє ця заборона – це біорозкладні пакети. Ті магазини, що не дотримуються нових вимог, штрафуватимуть – від 1700 до 3400 гривень. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.
Договір оренди центрального скверу визнати недійсним, продовжують вимагати екоактивісти. Свою позицію відстоюють в Ленінському суді Кропивницького. На першому судовому засіданні екоактивісти заявили, сквер є зеленою зоною рекреаційного призначення, тому будівництво там є незаконним. А договір міськради з товариством орендарем «Укрсфера» треба визнати недійсним. Представники ж міськради «Укрсфери» спростовують цю позицію. Наголошують, договір оренди скверу є чинним. А от що саме будуватиме орендар, поки що невідомо, адже затвердженого плану ще немає. Вислухавши всі сторони, суддя оголосив перерву в засіданні до 27 січня. В рішенні написано, що передаються зелені насадження, а в договорі написано, що це ж землі житлової громадської забудови. Ні план зонування, ні генеральний план не є технічною документацією і землеустрою, яка визначає категорію земель. Виключно Кропивницька міська рада приймає рішення з приводу визначення категорії земель. Таким чином, відповідне рішення не має будь-якого юридичного значення. Популяризувати видатних земляків вирішили в Олександрії. Відомий місцевий краєзнавець і журналіст Валерій Жванко започаткував проєкт «Наші пацани». Чоловік розробив презентаційні листівки, на одній стороні якої розміщено фото героя, на іншій – його ім'я, прізвище і QR-код, за якими можна дізнатися про досягнення постаті. Перші листівки присвятили трьом відомим містянам – науковцю Дмитру Чижевському, політичному діячу Панасу Федельку і письменнику Леоніду Чернову. Їх розповсюджуватимуть в закладах культури і кав'ярнях Олександрії. Мега-зірка з Олександрії – це Дмитро Чижевський, його друг Панас Феденко і Леонід Чернов-Малошиченко. Всі троє навчалися в одній гімназії, всі троє ходили в один театр. Це знакові постаті для нашого міста, і вони повинні бути відомі кожній дитині, починаючи з дитячого садочка. Продовження такої тематики, коли ми популяризуємо наших відомих людей через листівки, через книжки, це означає, що бренд Олександрія буде жити і буде мати продовження у майбутньому. Тому я впевнена, що Олександрійська міська рада обов'язково, коли це буде покладено в основу якогось проєкту, ми це підтримуємо, тому що це наш імідж і це і додаткові інвестиції в наше місто теж. Відомі краяни закликали до вакцинації від коронавірусу жителів Кіровоградщини. Фермер Олексій Цоколов, студент-медик Стас Ковбасюк та народна артистка України Антоніна Червінська знялися у соціальному відеоролику, де наголосили на необхідності вакцинуватися кожному жителю області. Адже вже 2 роки відчувають негативний вплив вірусу на своє життя і життя своїх близьких. Тож наголошують, лише щеплення в змозі повернути людство до звичного життя без обмежень. COVID-19 зачепив саме далеке село і самі крайні поля. Ми хвилюємося за своїх робочих. Я і моя родина вакцинувалися. Вакцинація – єдиний спосіб уберегтися від наслідків коронавірусної хвороби. Я та інші медики щодня боремося за життя та здоров'я кожного пацієнта. Вакцинація від ковіду – це наш єдиний шанс повернутися до звичного життя. Без страху. Через COVID-19 ми вже 2 роки не маємо змоги дарувати своє мистецтво людям. Я вакцинувалась від коронавірусу зі своїм творчим колективом для того, щоб оберегти себе, щоб дарувати позитивні емоції, щоб музика звучала. Закликаємо вакцинуватися вас і ми. Дбайте про своє життя і здоров'я. Далі розкажемо вам, якою буде погода завтра. Залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер». 10 грудня погоду формуватимуть поля пониженого тиску. Буде хмарно, без істотних опадів. Вітер південно-східний – 7-12 метрів на секунду. Вдень місцями пориви – до 15-20 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 5 до 10 градусів тепла, вночі плюс 1, плюс 6 градусів. У Кропивницькому в день 7-9 градусів вище нуля, вночі від 3 до 5 градусів із позначкою плюс. У нічний час туман погіршуватиме видимість на дорогах.